тисячі доларів. У Дніпрі викрили на хабарі заступника директора комунального підприємства. Поціль у Путіна, допоможи ЗСУ. У Дніпрі кидали дротики у кривавого диктатора і збирали на автівку для військових. Щороку цвіте і вкривається товщею водоростей. Річка Дніпро знову позеленіла. Руслана Булавіна – чемпіонка Кубку Європи серед дорослих. Спортсменка з Дніпропетровщини виборола золоту медаль у ваговій категорії плюс 78 кілограмів. І про це та інше більш детально розкажемо в найближчі півгодини в етері новин на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. Тяжкі бої на фронті тривають. Ворог тисне чисельністю. Наші захисники дають відсіч та крок за кроком відвойовують території. Проте перемога коштує дорого. До дніпровських лікарень захисників доправляють з кульовими, осколковими та мінно-вибуховими травмами. Медики роблять можливе та неможливе. Працюють день і ніч, аби після одужання наші військові мали шанс на повноцінне життя. Подробиці в наступному сюжеті. У цьому травматологічному відділенні палати ніколи не залишаються порожніми. Ротацій стало набагато більше, скоріш з южного напрямку, там, де більше, кажуть, заміновано. Ті, що йдуть з інших напрямків, це найчастіше вибухові травми, це уламки, шрапнель від вибухів. Забруднені рани, як і вибухами, так і стороненими предметами, і землею, і травою. Це та наша праця, яку ми виконуємо кожен день, це уламки, які витягли із ноги у пацієнта. Ну, це найкрупніше, а взагалі-то у нього такі дрібні маленькі ранки, їх багато. І в кожній маленький уламочок. Лікар каже, такий крихітний уламок здатний вбити. В цьому плані він майже не відрізняється від кулі. Проте військовий Василь зміг пережити і кулі, і осколкові та мінно-вибухові травми. Саме з такими пораненнями його направили до дніпровської лікарні. Травма є травма від кулі, ну і решта від осколків. Тобто був взрив, так? Да? Так. У тебе рана на голові, ти сознання тривожне? Ні, куля пройшла скользяще. Просто почувствую, як кров потекла. А що, ти був без этого, без каски? Ні, я був в касці. І що, каска розвалилась? Так, на вигляд прийшла пуля. Поранення голови, тулуба та кінцівок військовослужбовець отримав на околицях Соледара. Саме там разом із побратимами вибивав ворога з позицій. Чоловік чітко пам'ятає бій, у якому отримав поранення. Нас було двоє, і ззаду прилетіла граната, ще й по ходу прилетіла F1. Травма така дуже нехороша. Ну, так як нас вчили, так як ми знаємо, да, якщо летить граната, да, там, ну, не треба там героїзму доставати, викидати. Просто чим скоріше падати від гранати. І так як нас вчили, да, якщо осколки попадають, то желательно, щоб вони попадали в нижні кінцівки. Так як моя ситуація, це в ноги мені пішло повністю. Василь та його побратими звикли виконувати інструкції та слідувати правилам. Проте ворог ніколи на них не зважає та завжди веде нечесний бій, каже військовий. Така підступна тактика, тобто, там, наприклад, зліва з фланга, де там двоє кричать, ми здаємося, виходимо. А в цей час от можуть з їхньої групи четверо нас вже обходити з іншої сторони. Ну, так, така, знаєте, підступна тактика у них. Просто приходять і нас закидують гранатами. Треба продовжувати боротьбу та в жодному разі не поступатись і сантиметром української землі, каже Василь. Необхідно рухатись до абсолютної перемоги. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». По цілю Путіна допоможе ЗСУ. У Дніпрі влаштували благодійний ярмарок. Все виручене піде на автівку для розвідників 74-ї бригади. Чим дивували перехожих та який асортимент пропонували продавці – далі в сюжеті. Хендмейд заради ЗСУ. У Дніпрі провели благодійний ярмарок. У ятках очі розбігаються від асортименту. Прикраси, домашній текстиль, іграшки.
Ця іграшка безкаркасна, вона наповнена синтепоном всередині, з гіпоалергенних матеріалів зроблена. Очі і носики на безпечному кріпленні, так що вони зовсім безпечні для дітей. А це рай для ласунів. На перший погляд – солодкі тістечка, а насправді – ароматизоване мило. Сьогодні хлопчик підійшов з мамою, мама каже, дивись, які тістечка, а він його ледь не відкусив, просто ягідки. Це дітки кидаються взагалі, так прикольно. Оцими руцями зроблено, все від чистого серця. 75 пончики, 50 гривень макарончики, 120 тортики. Шоколадки 65. Все доступно, немає якихось заоблачних цін. Щось для себе тут знаходять і дорослі, і малі. Ми вже і браслет малому купляли, і в капілочку положили, і в солодощі купляли. Загалом я вже збилася за що. Виручені кошти з ярмарку підуть на автівку для наших захисників. Збирають для розвідників 74-ї бригади. Хотім зібрати 200 тисяч. Ну, це ясно, що це нереально за один заклад, бо ну, народ трошки втомився. Не хочуть вже так дуже сильно донатити, як це було спочатку. Багато транспорту полягло вже там на передовій. Хлопцям треба якось виживати, їм треба воювати, щоб ми жили у вільній Україні. Тому от треба буде 3, 5, 10, 20 ярмарок. Будемо робити, щоб хлопцям допомогти і купити машину. Це вже четвертий благодійний ярмарок, який влаштовують дніпровські волонтери. Найбільшим попитом користується українське – вишиванки. Це наш національний одяг. Якщо ви не вділи вишиванку, ви не відчули, як кажуть, дух наших пращурів. Має вона бути і в дитини, і в дорослої, і в захисників. Маємо, будемо носити її. Я дуже рада, що зараз традиція повернулася. Був час, коли люди не згадували про вишиванок, а зараз навпаки, попит шалений. Та лялечки-мотанки. Нас вже придбали дві лялечки. Вона одна була з крилами, тобто ми робимо дуже незвичні лялечки. І ще одного чоловіка з булавою. Якщо не ми не будемо підтримувати нашу країну, ніхто більше на цього не... На це не піде. Малечу забавляли аквагримом. Я живу в Україні, хочу її підтримувати. Тому і я тут. І найголовніше – донатили. Не маємо права втомлюватися, військовим набагато складніше. Родзинкою свята стало опудало кривавого диктатора. На ньому накопичено людь міг виплеснути кожен. Хочеться реально йому штрикнути. Нехай вони повиздихають. Воно дуже востребовано для того, щоб люди могли виразити свої емоції. Бо вже багато-багато у народу накопилося, він вже стільки всього наробив, що це опудало, ну це така маленька-маленька доля, яку можна йому фізично передати. Це наша кукла Вуду. Вся Україна її крутить, ніяк не скрута. А ще фотозони. Тут можна було приміряти броню та позбивати ворожі цілі. Каска дуже важка. Така, ну кажуть, що це кевларова, вона ще легка. Як вони витримують? А ще броніка. О, мурашки, похоже. На ярмарці вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Волонтери кажуть, зупинятись на цьому не планують. Ольга Лучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». На проспекті Яворницького у Дніпрі завершила відновлення будинку, що постраждав через ракетний удар РФ. На початку травня уламки збитої російської ракети впали на багатоповерхівку. Зруйнували дах та кілька квартир. Наразі ремонт закінчили. Фахівці реконструювали покрівлю, систему опалення та перекриття між поверхами. Працювали протягом місяця у кілька етапів. Тут були відновлені роботи стелі на горище та стелі у квартири, яка перебила ракета. Потім після цього було відновлено, повністю замінено покрівельне покриття на прохліст. Після цього була повністю замінена система центрального опалення на горищі. Хорошо робили вони. Вони швидко зробили. Я ходила, дивилася, що вони там лазять по горищу, перекривали. Житло, робота та допомога у вирішенні різних питань. Від початку Великої війни Дніпро прихистив майже 200 тисяч переселенців. Це люди з Луганської, Донецької, Херсонської, Миколаївської та Запорізької областей. Наразі більшість з них проживають у шелтерах. Зокрема, у центрі розміщення внутрішньо переміщених осіб сьогодні мешкають до півтори сотні людей.
Тут вони отримують гуманітарну, юридичну та медичну підтримку. Серед них і пані Ірина з Луганщини. Жінка виїхала з Кремінної у квітні минулого року разом з донькою, онуком та паралізованим татом. Каже, їхній будинок вщент розтрощила російська ракета. Дома дали звістку, квартири немає. У мене на третьому поверсі. І знесло повністю дах. Сильно все замокло, все розтягнули. Прямим попаданням все сусіди спасали, винесли, зробила всю оргтехніку, все винесли у гараж. Закрили і через неділю прямим попаданням все згоріло. З моменту повномасштабного вторгнення через зазначений шелтер пройшло майже 10 тисяч осіб. Послідуючим деякі люди десь, мабуть, з травня місяця почали залишатися в цьому зазначеному шелтері, оскільки приймали рішення залишитися у місті Дніпро, почати працювати задля того, щоб забезпечити себе комфортним проживанням на території міста Дніпро. Водночас Болгарія до кінця вересня 2023 року подовжила програму державної підтримки українських біженців. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції України. Згідно з рішенням, власники готелів і надалі отримуватимуть десь по 310 гривень на день за кожного українця, який у них проживає і має статус тимчасового захисту. Крім того, болгарський уряд доручив міністрам праці та соціальної політики і освіти впродовж 2 місяців розробити пропозиції, що сприятимуть інтеграції біженців. Знайшли криницю, розчистили і тепер мають воду. Це про село Вище Тарасівка Нікопольського району. Працювали разом старостат, громада та міжнародні партнери. Мешканці привели до ладу занедбаний колодязь. Фахівці перевірили якість води, а друзі з-за кордону встановили очисну станцію. Надали баки на 5 та 10 кубів і необхідні витратні матеріали. Доставили і кілька насосів. Ще один закупила громада. Місцеві від копанки до нового обладнання провели комунікації та все змонтували. За 2 тижні вже накачали понад 45 тонн чистої води. Її безкоштовно роздають місцевим, які після підриву окупантами Каховської ГЕС залишилися ще й без технічної. Потужності установки 75 літрів питної води на місяць на одну людину. А в Червоногригорівській громаді на Нікопольщині робота ще кипить. Там також налагоджують нову систему водопостачання. Місцеві мережі вже частково модернізували. Тож з водою вже понад 1800 людей. Але спеціалісти продовжують прокладати нові труби. Закупили і насоси. Вони дозволять забезпечити решту населеного пункту, а ще мешканців Придніпровського та Мусіївки. Окремий проєкт втілюють у селище Кам'янське. Його заживлюють з альтернативного джерела. А поки людям технічну та питну воду підвозять. Допомагають і благодійники. Продовжують допомагати людям, які опинилися без води і ДСНСники. Пожежні машини – звичайна картина для Нікопольщини. Лише в Нікополі щодня працюють 12 пожежних автівок. В середньому рятувальники підвозять десь 500 тонн технічної та 100 тонн питної води на 19 визначених пунктів. Для забезпечення потреб більшої кількості мешканців пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках. Окрім рятувальників, громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. Точки розливу працюють щоденно з 6 до 21. Наживалися на війні. У Дніпрі Державне бюро розслідувань викрило шахраїв, які видурили в АЗС десятки тисяч літрів пального. 6 військовослужбовців та 4 цивільних протягом 4 місяців надсилали заправкам липові листи від однієї з військових частин. Загалом АЗС віддали ділкам понад 50 тонн бензину та дизельного пального на 2,5 мільйона гривень. Зловмисники перепродавали все на території Дніпропетровщини. У фігурантів вилучили чорнові записи, підроблені штампи та початки військової частини. Їм повідомили про підозру за 3 статтями. Санкція позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна триває досудове розслідування.
У Дніпрі заскочили на гарячому та затримали посадовця комунального підприємства міськради і його поплічника. За даними слідства, заступник директора КП вимагав у місцевого жителя майже 2,5 тисячі доларів за розміщення на території Дніпра об'єктів нерухомості. За передачу хабара відповідав посередник, звісно, за бакшиш. В цей цікавий момент правоохоронці затримали фігурантів. Їм повідомили про підозру і провели обшуки у службовому приміщенні комунального підприємства та за місцями проживання. Наразі службовцю обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави, а його співучаснику – цілодобовий домашній арешт. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до нього. Унікальне обладнання для майбутніх поліграфістів. У місті відкрився Центр інноваційних витрат поліграфічної галузі Дніпропетровщини. Розташувався він у Дніпрі в стінах Державного хіміко-технологічного університету. Завдяки обладнанню готувати фахівців друкарської справи стане простіше. Відтепер майбутні спеціалісти навчатимуться на новітньому друкарському верстаті. В чому особливість інноваційного центру та його обладнання, розповість наша Ніколь Савченко. Родзинка цього центру – ось такий верстат на 6 столів. За допомогою цього, на перший погляд, чудернацького механізму можна друкувати різні написи та малюнки на тканині. Тестувати можливості верстату почали з футболок. Аби зі звичайної білої тканини машина зробила брендовану одежину, треба фарба та спеціальний трафарет. Тобто це такі мікроячейки, має він, і вся поверхня може пропускати фарбу. Але щоб нам отримати певне зображення, певного кольору, тому для кожної рамки ми формуємо зображення на цьому трафареті. Тобто саме ці друкарські так звані ділянки, через які буде проходити фарба. В теорії звучить складно, та на ділі все набагато простіше, розповідає чоловік. Зараз ми будемо наносити фарбу на задруковий матеріал, що задруковується, на футболку. Спочатку зрошуємо. І тепер наносимо. Отримали колір. Після нанесення першого кольору необхідна проміжна сушка перед другим кольором. От таким чином це відбувається. Всього за допомогою трафаретного станка можна видруковувати зображення на тканині в 6 кольорах. За необхідності можна додати і більше фарб. Такий процес буде набагато складнішим та затратнішим, але можливим, каже технолог. Останню поліграфічну новинку вже встигли оцінити студенти. Я вважаю, що дуже класно, що це обладнання з'явилося в нашому університеті, адже ми матимемо змогу тепер отримувати не тільки лекційний матеріал, а й здобувати практичні навички завдяки цьому обладнанню. Також дуже приємно, що воно саме нашого українського виробництва і воно нічим не поступається закордонним виробникам. Та на одному верстаті тут зупинятись не збираються. У планах забезпечити центр додатковим сучасним обладнанням. А ще тут будуть проводити воркшопи, семінари, курси з перекваліфікації. Реалізувати проєкт допомогли міжнародні друзі та громадські діячі. Ми розуміємо, що наразі дуже актуальна дуальна система освіти, в якій саме проходить практика студента на підприємстві, але це неможливо, якщо на базі університету та чи профтехучилища не буде новітнього обладнання. Тому це є прикладом для майбутніх взаємодій, можливо, інших інститутів, можливо, інших профтехів з бізнесом. А ось в хіміко-технологічному університеті на центр та, зокрема, новеньке обладнання вже великі плани. Поліграфія – це така галузь, яка стрімко змінюється, і те обладнання, яке було використовувалося 5 років тому, воно просто втрачає всякий сенс. Тому новітнє обладнання дасть змогу познайомитися нашим студентам з новими перспективними напрямками поліграфічного друку. Це обладнання буде включено в лабораторні цикли. Це обладнання буде використовуватися для здійснення аспірантських робіт. І в цілому, я думаю, що і комерційне використання цього обладнання також буде передбачено. Техніка Центру інноваційних витрат унікальна. Такого обладнання для навчання немає в жодному освітньому закладі Дніпропетровщини. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вберегти ліси від вогню в умовах високих температур – це наразі головне завдання лісівників. Тому вони постійно патрулюють підопічні території, оновлюють мінералізовані смуги та проводять протипожежні рейди. Цьогоріч вже провели понад сотню інспекцій. Крім того, в лісництвах та лісгоспах Східного лісового офісу доглядають за цьогорічними посівами і культурами та готують ґрунт для висадки саджанців восени 2023-го і навесні 2024-го. Років. Лісівники очікують, що наступного року у філіях зростатимуть майже 4,5 мільйона нових рослин. А ще нагадують, зараз походи до лісу для населення під забороною. Дніпро знову зацвів. В літню пору найголовніша річка України вкрилася товщою водоростей. Наскільки це безпечно для людей і річної фауни? Думки експертів та містян. Далі в сюжеті. Реве та стогне Дніпр зелений. Жаркий сезон у місті завжди супроводжується цвітінням річок. Поверхня води покривається водорослями та мікроорганізмами. Екологи називають дане явище цілком природним. Але певну загрозу навколишньому середовищу цвітіння все ж несе. За словами експертів, причиною щорічного цвітіння Дніпра є розмноження ціанобактерій. Влітку воно прискорюється через підвищення температури та застій води. Всі річки Європи, де є великі водосховища, в спекотний сезон всі вкриваються от цими синьо-зеленими водоростями, коли вони масово розмножуються, ефект так званого цвітіння. Тобто головна причина – це все ж таки застійний режим водосховищ, коли немає ж інтенсивного водообміну. Тобто замість проточної річки ми маємо водосховище з майже стоячою водою. Хоча цей процес є органічним, для людей цвітіння річок є шкідливим. Довге перебування у зеленій воді може загрожувати хворобами шкіри та навіть отруєнням. Якщо ми тільки обмочимо ноги, зайдемо в воду, нічого страшного не станеться. Гірше буде, якщо потраплять рештки цих водоростей в шлунок, можуть бути харчові отруєння. Також, якщо ми будемо купатися довго в такій воді, можуть бути якісь наслідки для шкіри також. Взагалі, наслідки можуть бути різними, залежно від індивідуальної якоїсь конкретної людини. Крім людей, від цвілої води страждає і фауна Дніпра. Під час відмирання ціанобактерії забирають кисень у річкових мешканців. Загроза пов'язана, перш за все, не з самим фактом цвітіння, так би мовити, а з його наслідками у вигляді відмирання великих мас ціанобактерій, певної частини також водоростей, які при розкладенні вони споживають кисень, тобто зменшується рівень кисню у воді. Частина із цих саме видів бактерій, вони є також отруйними, можуть виділяти отруйні речовини у воду. Більшість містян не бачить загрози у позеленілому Дніпрі. Кажуть, таке відбувається кожного року. Та навіть ті, які усвідомлюють небезпеку, все одно продовжують купатися у річці. Кожного дня купаємось на Комсомольському пляжі. І цвітіння вас не відлякує? Відлякує, а що робити? Нема других. Хто не хоче мати справу з зеленою водою, надають перевагу басейнам. Якщо ми десь виїжджаємо за місто чи десь, то намагаюся, щоб дитина купалась у басейні, надіючись, що там хоч якось вона очищається і вже більш-менш придатна до купання для дітей. Та навіть коли Дніпро відцвіте, купатися у ньому під час воєнного стану заборонено. Олександр Мірочинчев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Руслана Булавіна – чемпіонка Кубку Європи серед дорослих. Спортсменка з Дніпропетровщини виборола золоту медаль у Талліні, Естонія. Представниця школи вищої спортивної майстерності Дніпропетровщини виступала у ваговій категорії плюс 78 кілограмів. У фіналі наша дзюдоїстка перемогла Христину Гоман. А дніпрянин Олександр Желтяков – дворазовий чемпіон Європи з плавання серед юніорів. У Белграді 17-річний спортсмен переміг на дистанціях 100 і 200 метрів на спині. А на 200-метрівці ще й встановив рекорд юніорського чемпіонату Європи. Дистанцію на спині хлопець здолав за 1 хвилину 55,79 секунди. До слова, це також і новий рекорд України – і дорослий, і юніорський. Крім того, Олександр Желтяков завоював срібло на дистанції 50 метрів на спині. Загалом українські плавці везуть із Сербії 5 медалей.
На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Бережіть себе, рідних та Україну. Побачимось.